Декоративні штукатурки амбер застосовуються для створення надзвичайно привабливих фактур короїд та баранець. Вони чудово підходять для оздоблення фасадів, зовнішніх стін будівель, а також стін у приміщеннях. Цей будівельний матеріал використовується при обробці поверхні з цегли, бетону, має добре щеплення з гіпсокартоном і багатьма іншими матеріалами. Акрилові штукатурки амбер володіють такими експлуатаційними характеристиками: ударостійкість, паропроникність, екологічність, тривалий термін служби, морозостійкість, стійкість до утворення тріщин завдяки наявності в складі полімерних добавок, що забезпечує еластичність покриття. Завдяки фактурі поверхня має стійкість до забруднень. Працювати з декоративними штукатурками від Amber досить просто. Техніку нанесення затирання з легкістю може панувати навіть непрофесіонал. Високоякісні складові матеріалу забезпечать найкращий результат та довговічність покриття. Обирайте декоративну штукатурку на нашому сайті, підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. Побачимось!